Масштабні обшуки у представників криміналітету в Одесі. Поліція перевіряє на причетність до злочинного впливу в регіоні більше 10 одеситів. За попередньою інформацією, вони пов'язані зі злодіями в законі. Крім того, вказані особи можуть бути причетні до організації та діяльності угруповань, що спеціалізуються на грабіжництві та крадіжках. Обшуки відбувалися за місцями проживання підозрюваних. Під час слідчо-оперативних дій виявлено засоби для приглушення мобільного зв'язку. Понад 400 тисяч гривень готівкою в різних валютах, документи на різні прізвища, а також чорнові записи, які можуть підтверджувати злочинні наміри фігурантів. Слідчо-оперативні заходи наразі тривають. Після проведення усіх необхідних процесуальних заходів кожній особі буде надана правова кваліфікація.